Підходить до мене чоловік та каже, можна я попробую з РПГ? Питань нема. Він попробував, все, я з ним хочу бігати, я хочу з ним працювати. Ніхто не відміняє мобілізацію, так само і в Верховній Раді. Вони такі ж самі люди, як і ми. Про вас ходять легенди по факту. Щоб було міномет, мені підірвало б руку. Тоді емоції зашкалюють так, що ти тупо маєш, що маєш робити, то і робиш. Особливо страшно тоді, коли ти витягуєш людину розорвату. Тоді вона. Картина стоїть перед глазами, це з цим трохи треба жити. З таким ворогом немає чим домовляти, тільки капітуляція. Вітаю, це «Плюс-плюс» подкаст на Громадській, його ведучий Сергій Гнезділов. «Плюс-плюс» подкаст – це військовий подкаст без цензури, і я радий, що ви його дивитесь. В ньому ми говоримо про актуальні проблеми українського війська і про те, якою буде вона, наша перемога. Сьогодні в мене в гостях військовослужбовець моєї бригади 56-ї, а точніше 1-го стрілецького батальйону. Людина, яка дуже багато в свої роки займається штурмовими діями. Він особисто ходить разом з хлопцями в штурми, відбуває наші втрачені позиції. І сьогодні ми з ним поговоримо про життя до армії, про те, чому важливі штурми, чому на них ходять все менше і менше людей і чому сьогодні так необхідна мобілізація. Вітаю. Вітаю. Пане Дід, да, у вас позивний Дід? Позивний Дід, да, звати Володимир. Володимир. Скажіть, будь ласка, чим ви займались до армії, а саме до 14-го року, так? Тому що за кадром ви розповідали про те, що перше ви потрапили в армію як мобілізований в 14-му році, а потім була певна перерва на цивільне життя. І 26 лютого ви повернулися у військо знову як доброволець, як людина прийшла захищати Україну. Так? До 14-го року, до першої мобілізації, чим ви займалися? Є підприємець вже багато років, займається підприємною діяльністю. Потім було 14-й рік мобілізація. Теж їздили в АТО. В 15-му році демобілізувався, демобілізація була. Тоді мобілізація була на рік. Знову. А яка саме сфера діяльності? Тобто, що саме ви робили як підприємець? Ну, я торгую овочами. Овочами. Тобто ви їх вирощуєте і ви їх потім збуваєте? Кое-що вирощуємо самі, кое-що докуповуємо. І продаєте на ринку? Така сфера діяльності. Круто. І ви живете в селі? Працюєте на землі? Живу в частному домі в селі. В 14-му році, коли ви потрапили у військо, коли ви були мобілізовані, чи була тоді війна настільки жорсткою і чим вона відрізняється від війни, яка розпочалась 24 лютого? Ну, та війна в той період часу казалося, да, що вона жорстка, бо ми не знали, що вона така що вона буває різною. Що вона буває різною війна. На той період часу, да, нам тоді казалося теж, бо теж були постріли. Так само і з радів, так само і мінометні обстріли були. Але є що порівняти цю війну з тою війною. То були тоді жорсткі бої під Дебальцево, Іловайський котел, аеропорт. Але були такі, як Широкіна, там, ну, трохи слабші було. Трохи слабші. Але ця війна набагато жорстча. Я пам'ятаю, як люди, які повернулись після АТО до цивільного життя, да, з часом, коли їх демобілізували, вони тривалий час не могли оговтатись, бо повертались з тил, який, здавалося б, забув про війну і, може, і взагалі про неї не пам'ятав. Вважав цю війну війною олігархів, а не там нападом Росії на Україну. І через це багато хто казав, я вас туди не посилав і щось подібне. У вас були такі випадки в житті? Хтось колись казав? Траплялося таке. Я чув, лічно мені казали, що вас туди ніхто не посилав. Особливо, коли ми зверталися, ви вже оформляли пільги, то дуже навіть державних органів. Да, люди, які на державній посаді, то казали, ми тебе туди не посилали. Ми вас туди не посилали. Що ви в таких випадках робили? Чи що відчували, можливо? Так, щоб десь сказала окремо, щоб було мужського пола, то дав би, звісно, по фізіономії. А так, як вона була женського і держслужбовець, скажімо так. Але це було якось
Можливо, В душі прикро. Конечно. Коли чуєш такі речі, то прикро в душі, що тобі така людина, вона і таке говорить. І таке тобі. кажуть. Да. Є люди, яким це не понять. Як воно, що воно. І може хтось і ждав цей русський мір. Ми його не чекали, цього руського міра, тому ми робимо те, що ми маємо робити. Для того, щоб їхня мрія не здійснилася. Скажімо так. Після того, як ви повернулися до цивільного життя і продовжили займатися своїми справами, приходить 24 лютого 22-го року, та Росія починає повномасштабну агресію проти України. І 26-го, здається, та ви вже знаходитесь у військкоматі. Вам зараз скільки років? 51. 51 рік. В 51 рік, я впевнений, у вас є після 2 років війни і після, ну, це вже не ті роки, та, в яких війна здається легкою справою. У вас, впевнений, є купа хронічних захворювань, які треба лікувати. І, ну, і спина, напевно, вже не така вже й... Спина не казенная, скажем так. Так, Вона так. теж дає собі знати поранення. Але тим не менш, ви прийняли таке рішення і 26-го пішли у військкомат. Так. Що ви можете розповісти про похід у військкомат? Я розумів, що вона таке, і це не шутки, бо він пішов повномасштабку. Я розумів, що будуть захвачені города, будуть захвачені села. Кое-що ми розуміли, що з 14 з 15, що це не шутки, і вона таким одним днем вона не закінчиться. Тому треба щось для цього робити. Сознательно пішли, ми знали, куди ми йдемо. А в самих військкоматах багато хто розповідає, що в ті дні в військкоматі були вистроєні величезні черги добровольців, що люди в такому піднесеному все ж таки настрої були, що от зараз ми дуже швидко дамо якусь відсіч, ми переможемо ворога, і для всіх було, здавалося б, очевидно, да, де ворог, а де друг. Так, дуже багато хто показав справжнє лицо, яке ти вважав його другом. Але ця війна поставила дуже багато на свої місця. Тобто ти вже розумієш, справжній твій побратим біля тебе, а той, що названий, він петляє. Це, щоб вони йшли і на теперішній час, як було тоді йшли люди, які осознанно давали собі чіткий відчут происходящого. І дуже багато хто за це віддав життя. Дуже багато хто вже фізично не виносить обмежено придатні, бо теж є поранені, є контужені, є люди з інвалідністю. А що трапляється далі, чому остальні не хочуть йти по мобілізації? Як би. Може, бояться? Боїмося, ми всі боїмося, бо це життя, кожен хоче жити, скажімо так. Але для цього, щоб ти нормально жив в цивільному житті, для цього потрібно щось робити. І якщо вони думають, що ми теж не вічні, ми теж закінчуємося, тому що у нас кожен день є втрати, є поранені, є погибші, а заміни у нас немає. Буде ровно рік, як ми заїхали, ми без ротації, без нічого, ми постійно в нулях. Ну і до цього була дуже така коротка ротація, насправді, її ротація. Ротація у нас була скільки там місяць, ми І важко її трохи назвати доукомплектовані були, потім на нас кинули на одну позицію, потім ми туди зняли і закинули сюди. І по сьогоднішній час ми тут. Так, так. В першому стрілецькому батальйоні, де ви проходите службу, вже майже 2 роки, так? Да. Про вас ходять легенди, по факту. Ви не така вже й медійна особистість, але тим не менш багато хто каже, от дід, він майже в кожному штурмі, він там йде вперед, він веде за собою хлопців. Яким він був в перший штурм під час повномасштабного вторгнення? І чи пам'ятаєте ви його? Чи можете його розповісти детальніше про перший штурм? Пам'ятаю цей штурм дуже добре. Де це було? Ми попали тоді в Великі Новосілки. У нас були прикомандировані, ми були до 37-го бата. Перший штурм ми штурмували Новодонецьк. Новодонецьке. Да. Це перший наш штурм, який був. Я тоді в складі 21-го батальйону штурмував Новодонецьк. Так. Як ви заходили з тої сторони через дамбу, а ми заходили з тої сторони. Так що бачите, як воно. Що ви можете розповісти можливо, про відчуття? Хотілося б просто донести до глядачів, до нас дивиться дуже багато військових, можливо, які тривалий час були в тилу, а зараз потрапили на фронт. І хотілося б просто
можливо, поділитись з ними цими відчуттями. Що воно таке перший штурм? Тому що насправді для мене, незважаючи на те, що я з 19-го року у війську, ми не штурмували там під час операції Об'єднаних сил, і коли почалась війна, ми теж в такому піднесеному настрої були, що ось зараз ми почнемо там штурмувати, робити якісь речі, можливо, звільняти населені пункти. Але ми стояли, ми стримували ворога, потім збирали групи добровольців, хто поїде зупиняти прорив на Золоту Ниву, на Новосілки. Я визвався поїхати разом там з командою, так би мовити, свого підрозділу. Коли ми туди приїхали, після того, як ми прийняли бій, після того, як ми зупинили ворога в Золотій Ниві, і він відкотився на Новодонецьке, ми зрозуміли, що штурми – це не зовсім весело. Штурми – це не зовсім ура-ура, як ми собі думали, а штурми – це насправді там велике планування. Так. І якась нормальна стратегія має бути для того, щоб дійсно цей населений пункт звільнити. От що ви про свої, можливо, відчуття або про свої спогади про цей перший штурм можете сказати? Ну, відчуття от, непосередньо, коли йде штурм, ти на адреналіні. Ти просто робиш ту роботу, яку ти маєш робити, щоб зберігати життя і особового складу, і в тому числі і себе не підставити під пулі, під обстріли. Але починаєш робити висновок происходящого тоді, коли це вже все закінчилось. Штурм, буває, що невдалий штурм, бувають вдалі штурми. Ну, підсознанку знали, що происходило буквально, спустя 15-20 минут до тебе вже підсознанку, ти починаєш розуміти, що вона була. А в той період часу ти просто на адреналіні, ти цього не можеш дати аналіз роботи, правильно ти зробив чи неправильно зробив. Тоді емоції зашкалюють так, що ти тупо маєш, що маєш робити, то і робиш. А нема страху перед початком штурму? Немає якихось сумнівів? Бо особисто в мене воно постійно. Коли воно ще не почалось, ти сидиш в посадці, ти чекаєш цього наказу, так. і в тебе щось шкребе там на душі. Як кажуть, не боїться тільки або повний дурак, або я не знаю як. У кожної людини є чувство страху. Кожен ми це розуміємо. Тільки хтось показує цей страх, хтось не показує. Але повірте, що в душі у кожного сердечко б'ється набагато швидше, ніж звичайно, коли на оборону стоїш або десь там в тилу. Про аналіз штурмів. Ви зараз головний сержант цілої роти і багато працюєте з особовим складом, так? Навіть якщо це невдалий штурм, ви аналізуєте це зі своїми бійцями? А я ж. Ви говорите про це? Ми про це говоримо. Ми працюємо над своїми помилками. Ідеально, як би не планував, ніколи не виходить так, як ти плануєш. Хоч событий, і все вже йде по ходу п'єси. Плануєш одно, але є якісь перешкоди, де там, то вже. І коли вже виходимо, тоді ми починаємо, якщо ми зробили отак, а якщо ми зробили б отак. Ми це все обговорюємо. Для цього, коли є період часу, злагодження проходимо. Був час, якийсь тиждень ми на полігоні займаємося. Після кожного штурму трохи дають відпочити сутки, потім там сутки-двоє ми виходимо на полігон, отрабатуємо, опять же, ті ж самі, робота над помилками, скажімо так. І вже при другому ми робимо висновок з попереднього штурму, і на другий ми плануємо вже по-іншому. І отак кожен штурм. Штурми ніколи не бувають однакові. Кожен штурм по-своєму. І робиш аналізи з того, і тоді вже починаєш ото. Так само і людей підбираєш. Підбираєш таких людей, які вони знають, куди вони йдуть. Знають, для чого це на все робиться. Туди силу не втягнеш. Щоб піти на штурм, людина осознанно повинна цього сама хотіти. Тоді виходить більш вдалий результат. Але ж бувають все ж таки ті, хто не хочуть йти. Як бути з ними? І чи були у вас моменти, коли ви там якось, можливо, людей, які тільки мобілізовані і потрапили до вас в підрозділ, переконували їх в цьому, і у вас це виходило? Ті люди, що попадають свіжі до нас, ми одразу їх і на бойовий не ставимо, ні на штурм не задіємо, поки він привикне до особового складу.
Ми повинні розуміти, на що він здатен, що він може, що він не може. А потім вже ми його внедряємо в групу, там, де є 5-6 бійців, скажімо, більш вже опитні, які пройшли деякий період, шлях там той, то ми його одного карандаша, карандашем ми так називаємо, то ми приєднуємося, і він постійно втягується. А чи можна сказати, що в принципі, на жаль, штурмують все одно всі? Ну, майже всі задіяні? Ну, теж так чи менше? дивимося, хто витягує за станом здоров'я, хто витягує психологічно. Є людина, яка психологічно, вона не готова йти на штурм. На оборону вона согласна. Вона стає на оборону, вона виконує свої завдачі, але в окопах, в траншеях. Але на штурм вона Психологічно да, не готова. психологічно до цього не готова. Людину треба до цього підготовлювати. Він зробив висновки з попереднього. Хлопці зайшли, вдало, всі вийшли. Дуже багато людей ламається, коли заходиш, є втрата. Добре, якщо 300, погано, коли є 200. Тоді вже важче. І дуже багато людей після цього теж, скажімо так, не готові до цього йти. І вони залишаються на оборону. Плюс-плюс подкаст збирає на FPV-дрони для 56-ї Маріупольської бригади, і бійцем якої я є. Тому не забувай донатити на Збройні Сили. Твій донат важливий. За весь час, за 2 роки, треба якось відпочивати. Ви часто буваєте вдома? Скільки за цей час ви були вдома? 3 рази. 3 рази. По скільки днів, можливо? 10 плюс 2 на дорогу, 12 діб. По 12 днів, так? 12 днів. Це через те, що ви настільки добре впливаєте на особовий склад і разом з ним ходите? Вас відпускають? Чи це в порядку речей? Якби спочатку ми рік майже це Взагалі не гуляли? Взагалі не ходили, бо нехватка кадрів. І тоді вже, як прийняли закон про відпустку, тоді ми вже почали. Я 2 рази був у відпустці, і 3-й раз я був на реабілітації, постійне ранення, то я попав додому, дали час на реабілітацію. Так, про поранення ми ще поговоримо. Коли ви приїжджаєте додому, зустрічають діти, що вони говорять? Ну, звісно, зустрічають і діти, і жінка. Але вдома так скажу, що ми немножко вже одичали. Дома 3-4 дня і тобі щось наче не вистачає. Ти постійно думаєш, що тут твої побратими, тут твій особовий склад. Ти починаєш вже думати. Жінка каже, вроді би, тобі ще 2-3 дня, ти вже мислями весь тут. Тілом ти вдома, а мислями ти вже постійно тут. Особливо, коли ти знаєш, що на позиціях бувають різні ситуації, переживаєш, як вони там будуть. Було б я б так зробив, як вони зроблять так, чи не зроблять так. Це постійно об этом. Це погано чи добре? Як вам сказати, поки ми тут, це добре. Погано для того, що ми удаляємося від сім'ї. Ми перестаємо її розуміти. 2 роки вже практично ми вже привикаємо к цій житті. Ця життя ділиться вже на 2 групи, скажімо. Домашня життя і армійська життя. Вона якось Якось вони несумісні? несумістимі. Не знаю, чому так, я от тут Як можна це виправити, цю ситуацію? Потрібен час. Потрібен час, тишина насторажує. Не привикти тут, що там бахкають нормально, є там якийсь свій час. В будь-якій позі ти заморний, ти його. Дома приходиш, оця тишина, легкий десь якийсь шорох, вже є якась реакція. Для цього потрібен час, щоб психологічно відновитися. Тому що вже, скажімо так, що психологічно у кожного психологія нарушена і крепко нарушена. Після контузії, після всякого цього від того. Дивишся по-іншому на це життя. І саме більше обідно те, що для когось ця війна вона не касається. Спочатку була більш дружно, і волонтери, і всі розуміли все, тільки трохи від своїх городів відкинули ворога. Все, ми далі не підемо, наш город спокійний, все, ми живемо своїм спокійним життям. Це є погано.
Закон про мобілізацію. Ви читали щось, що пропонує сьогодні Верховна Рада, що пропонує сьогодні омбудсмен з прав людини, що пропонує, можливо, навіть президент? Читали обговорення, читали медіа. Що ви думаєте в цілому про цю ситуацію, яка сталася? Тому що, на жаль, я шокований тим, що відбувається сьогодні, і що певні політичні популісти, вони спекулюють на цій темі і розповідають, що там мобілізація не потрібна, ми там переможемо дронами, ми там переможемо непонятно чим. Хтось розповідає навпаки про дуже жорстку мобілізацію, про те, що воювати будуть всі. Яка ваша думка стосовно цього? Я більше підтягую до цієї версії, що мають всі вже фізично змотані, щоб була жорстча мобілізація, було більше підрозділів, було більше бригад, батальйонів. Було б трохи легше, якщо, наприклад, як було 14-15, ми заходили 45, 65, 90 діб, на якийсь період часу нас виводили, потім знову заходили. Трохи людина відпочиває і психологічно, і фізично. Зараз у нас немає, не вистачає цієї заміни, щоб трохи вивести людей, доукомплектовувати, відпочити трохи. От для цього потрібна мобілізація. У нас в цілому можна сказати, що зараз людині не вистачає, щоб елементарно закривати позиції, навіть тими силами, які є. Тобто не йдеться навіть про якусь ротацію, не йдеться про демобілізацію взагалі у війську не говорять, тому що вважають це якоюсь супер нереалістичною метою. Але навіть для того, щоб елементарно сьогодні людина там виїхала у відпустку, навіть для цього не вистачає по факту Не вистачає, людей. нема ким замінити. То нам потрібна жорстка мобілізація. Я вважаю так. Пане президенте, надіємося, що ви дивитесь все ж таки «Плюс-плюс» подкаст. І будемо раді, якщо ви почуєте думку військових стосовно цього. Тому що дійсно військові втомились, і всі громадяни мають бути рівними перед законом. Всі громадяни мають виконувати громадянський обов'язок по захисту країни, а не виїжджати на плечах добровольців, які прийшли захищати країну на початку війни. «Плюс-плюс» подкаст збирає на FPV-дрони для 56-ї Маріупольської бригади, і бійцем якої я є. Тому не забувай донатити на Збройні Сили. Твій донат важливий. Розкажіть тільки детально про той штурм, коли вас затрьохсотило. Про евакуацію, що ви пам'ятаєте. Ми тоді не штурмували, ми тоді якраз тільки ми заїхали Оборона була, так? в оборону. Ми заїхали ще на почти голої позиції. Там на двох позиціях, на одній була ямка в коліно, на другій було в пояс, на третій взагалі не було нічого. Чиста лісосмуга. Ми заїхали десь в обід, поки ми завели людей по позиціям, поки вже вечір. І тут поступає команда від комбата, що на нас, по нашій вулиці, ми були якраз в селі, по нашій вулиці движеться танк і 15 піхотинців. Ми одразу взяли АТшки і вийшли його зустрічати. Почався бой около 9, скажем, вечора. І отак троє суток обстріл не прекращався. Було у нас тоді багато 300-х, було 200-ті. Мене десь по 20 лютого затрьохсотило. Евакуація була аж 4:30. Тобто 4 години я був на турнікетах. Хоча, дякуючи пацанам, які грамотно наложили турнікетом, рани були серйозні. Була сквозна в ногу і рука. Біля мене впав буквально метра 2-3, від мене зірвався сапог. Наподобі РПГ. Так, СПГ. Ото мені повезло, скажімо так, що іменно сапог, бо там сплав легкий. І вона пішла по косі, по касательній, щоб було міномет, мені підірвала б руку. Це я пам'ятаю добре. Ви впали, вам наклали турнікети. Да, я відповсюдно, бо мене викинуло трохи, я кричав, що я 300, пацани не почули. Був жорсткий обстріл. Я на правий бок, я відкотився в укритті. Потім пацани затащили і одразу наложили турнікет на руку, турнікет на ногу. І майже
більше 4 години я на турнікетах ждав, поки Попускали турнікет? ні, рани були дуже, там понадобні зробили, рани були серйозні, турнікети нам не попускали. Це вже, я пам'ятаю, до Міньківки. Я ще був при пам'яті, і коли вже з цього ваква мене передали на швидку, я вже побачив, що лікарі біля мене. Тоді я трохи розслабився, мене виключило. Я вже прийшов в сознання вже в Славянське. Доправили в Слов'янськ? Славянськ, одразу на Дніпр. Я вже в 3:20 я вже був в Дніпрі, в лікарні Мечникова. Там зашили, підлатали, ногу врятували, як бачимо. Так, бігаєш і досі. 4 години, насправді, з турнікетом 4 години – це дуже критично. Боль адська, Та 4 але години. лучше перетерпіти боль. Я чув, і 6 годин врятували ногу, тобто, що. Так. Тому що воно ж перетягнуте все одно, кров має циркулювати. Турнікети не попускали, хоча я просив, бо рука одразу почерніла, думав, що руку нам не спасуть. Рука була чорна. Я за це і переживав, хоча б думаю, щоб нас спасти на конечності. Дякуючи лікарям, там лікарі дуже грамотно, вони одразу в Славянську зробили першу перев'язочку одразу. І потім далі по евакуації. І в Дніпрі 4 рази ногу перешивали, поки стягнули шкуру. І 5 операцій на руку. Але все працює? Так, да, працює. Все супер. Стріляє, бігає. Круто. Ні, просто багато спілкуюся з людьми, які отримали важкі поранення, і дуже часто дійсно це величезна проблема через те, що нога дуже довго там перетягнута. Якщо на длительний період, то вона дає собі знати. А якщо на короткий відстань, то нормально, все. Але все одно вони дають о собі знати. На перемену погоди особливо починають крутити. Вже не треба ні в інтернет залазити, нічого. Вже знаєш, що погода поміняється. Такий нормальний. Нормальний, так. Барометр на нормальний, спрацьовує. Зараз, коли знаходитесь в тилу, часто зустрічаєте людей, яких ви особисто знаєте, і знаєте, що вони косять, що вони є ухилянтами, можливо, уклоністами. Є такі. Чи говорили колись з ними? Відповідь одна. Я ж больний. Я не готов для війни. Ти пішов, бо ти ж був в 14-15, ти знаєш, ти вже вмієш. Я ж нічого не знаю, так научать. Ми ж спочатку теж, нас ніхто не обучав, ми ж теж не родилися в броні, як в казках. Ми такі ж самі цивільні, у кожного була своя робота на своє життя. Для чого є полігони, є люди, які вже кое-що об'яснять, покажуть. І, будь ласка, запрошуємо, приходьте. Хто має бажання, всіх навчив. Хтось каже, що на війні найважкіше – це втратити друга, втратити побратима. І це, ти пам'ятатимеш це все життя, тому що… Так, з цим вже остаток життя, з цим нам прийдеться вже жити. Я втратив дуже багато. Її витягував. Ми були на позиціях. Разом теж з воєнкомата призвалися. Покойний Федька, його прямої з танка, йому відірвало руку, ногу, ми його витягували. Санька Акор теж був такий красивим воїном. Його вже пополам, половину тільки витащили, нижню частину ми так і не знайшли. Ми його завезли додому, поховали. Важко. Так, втратити це завжди важко. Це дуже важко. Погоджуюсь з вами. Тебе цепанули, медицина развита, зараз залатають, будемо далі бігати. А це коли бачиш очами, особливо страшно тоді, коли ти витягуєш людину розорвату. Тоді вона, картина стоїть перед глазами, це з цим трохи треба жити, щоб вона якось загоїла. Скаже, що вона время лечить. Ні, вона не лечить. Тупо так забивається. Притупляє трішки, але все одно але все одно пам'ятаєш. Пам'ятаєш, так. Да. В принципі, зараз я можу сказати, що деякі мої знайомі прямо зараз вони продовжують йти в армію, вони продовжують там мобілізовуватись. Та. Зараз спостерігається все ж таки якась невеличка, але хвиля людей, які зрозуміли, що війна вона надовго і вона їх не омине, тому вони краще зараз підуть. Та. Що сьогодні має
знати людина, яка готується до мобілізації? Можливо, якісь курси вона має пройти, можливо, як вона має підготуватись? Бо от є люди, які кажуть, от ми не готові до війни, так? Що має знати і вміти людина, яка йде в армію? До війни нікого, ніхто до цього не готується. Це вона відбувається вже в процесі. Для цього йде мобілізація. Спочатку полігони. На полігоні йде сортировка. Йому дають від зброї, він пробує з того виду зброї, з другого виду зброї, кому якась більш до вподоби. На свій приклад знаю, на полігони, що ми виїжджали, підходить до мене чоловік та каже, можна я попробую з РПГ? Питань нема. Він попробував, все, я з ним хочу бігати, я хочу з ним працювати. Тобто він почувствував мощу від зброї. Все, він хоче з ним працювати. Другий боїться, вихлоп був по ушам. Для цього є наушники. Хтось любить більше стрілецьку зброю, хтось на автомат, хтось на покемон, хтось на другий від зброї. Це для цього, а так, к этому ніхто ніколи не готовий. Тобто додатково, в принципі, цивільна людина не може підготуватись до війни? Навіть психологічно, морально вона вже в процесі. Все входить событий, він до цього вже ставиться по-другому. Дуже багато дає бойовий дух, вже коли ти в групі. Є на кого рівнятися, ага, він робить так, а я ж не хуже, я так само зроблю. Є до кого приравнюватися. Це вже і є адреналінчик, скажімо так, з'являється в процесі. Нещодавно я спілкувався з одним закордонним журналістом, і він задав мені питання, яке я теж хочу задати вам. Він каже, а якщо війна буде тривати все життя? От все життя Росія буде нас сперти. Що робити в такому разі? І чи готові ви особисто сьогодні, чи ваш підрозділ домовлятись з ворогом? З таким ворогом немає чим домовляти. Тільки капітуляція. Цим людям немає віри. Буде договорняк, знову пройде рік-два, поки вона трохи укріпиться в пірішки, і вона піде далі. Вона на цьому не зупиниться. Тобто ніякі домовленості з Росією вони сьогодні? Моя думка така, що ніякої домовленості не може бути. У мене абсолютно теж така сама думка, я вважаю, що я не треба... трохи, скажімо так, я срочну службу служив, тоді ще був Радянський Союз. Я служив в Росії, Алтайський край. Потім був період часу, їздив туди в командировки. Я трохи знаю цих людей. Нема їм довіри. Тому тільки повна капітуляція. Що, можливо, в цивільному житті вас все ж таки ще тримає на плаву? Тому що 2 роки я сам інколи... Я не знаю, що мене тримає на плаву. Я шукаю оці моменти, які б мене, можливо, мою психологію ще тримали в якомусь правильному руслі і шукаю ці радощі життя, те, що мене ще збираю докупи. Що є таке у вас? От я для того, щоб повністю не зійти з глузду, почав вести військовий подкаст на Громадське. І, в принципі, можу сказати, що дійсно це зміна діяльності, і він мене хоч якось тримає на плаву. Можливо, у вас є такий самий спосіб відпочити від війни або трішки відволіктись? Можливо, це сім'я, можливо, ще щось? Можливо, якесь хобі? Скоріше за все, це сім'я. Є мрія. Маю дочку, є бажання дожити до того, щоб потримати внучка чи внуку на руках. Це і є адреналінчика. І я би не хотів, щоб прийшли якраз оці, що кажуть, освободителі руського міра, і диктували мені правила життя, як я маю жити, як я маю робити щось. А донька з онуками не поспішає? Поки ні. Казала, що нема ще підходящої кандидатури. Шукає такого, як папа, а таких дуже мало. Всі воюють час. Так. Зараз важко насправді мати другу половинку на фронті і не знати, що з нею сім'я буде. підтримує. Це сама велика підтримка, це родина. Жінка знає, і знає мої думки, що я їх не поміняю. Ми говорили якось з військовим теж в «Плюс-плюс» подкасті. Він сказав, що дуже часто жінка задає йому дуже глупі питання про те, що а от чому там хтось приїхав вже 5 разів, наприклад, додому, а ти мало приїхав.
ваші домашні розуміють повністю вас і не питають такого? Вони прекрасно розуміють і знають мою роль тут. І тому розуміють такі питання. Да, хотілося б чаще, щоб попасти додому в той самий період часу, але уділити жінки увагу, з дочкою трохи побути. Нема такої можливості. І вони це прекрасно розуміють. Плюс-плюс подкаст збирає на FPV-дрони для 56-ї Маріупольської бригади, і бійцем якої я є. Тому не забувай донатити на Збройні Сили. Твій донат важливий. Поговоримо про Перший Стрілецький. Перший Стрілецький, в принципі, він був створений як такий супроводжуючий батальйон. Тобто це абсолютно піхотний батальйон, батальйон підтримки, батальйон стрілецький, так? Який був створений під час повномасштабного вторгнення. Він по більшій мірі створений з людей мобілізованих. Так. Що ви можете сказати, чи є здорова атмосфера в батальйоні, та в цілому, чи подобається вам служити в піхоті в 56-й бригаді? Ну, тут как бы без варіанту, подобається, не подобається. Хтось должен бути і там, і должен бути і там. Тут как бы особого вибору не було. Батальйон сформований 15 травня 22 року. Ми формувалися в Дніпрі. Офіційно по документам, якщо не помиляюся, 7 травня. Офіційно по документам він створений перший стрілецький батальйон. І я з перших днів в цьому батальйоні не шкодую ні о чому. Командування у нас було хороше. Дякуючи, що ми починали у нас зараз Юрій Михайлович вже комбат. Він тоді ще був командиром взводу. Так, так. Потім він став командиром роти. Таких командирів дуже мало, я вам скажу так. Так само предыдущий комбат наш, теж Вікторович теж, так. Нормальний комбат. Таких комбатів теж рідко, що я лично мав. Ну так, є з чим порівняти. Я мав честь з ним, ми так само ходили і по бойовим, і по посадкам, скажімо так. Він знав кожну позицію, він приїжджав до мене на позицію. Так що другі комбати цього не роблять, бо вважають, що це не потрібно. Комбат має бути там, командувати оттуда. Я вважаю, це неправильно, тому що командир має знати, в яких условиях знаходиться його особовий склад. Що він для цього зробив? Може, десь якусь підказку він дасть, може щось таке. Та й люди тоді більш крепким, скажімо, морально, бо вони знають, що комбат поважає особовий склад, він приходить, він слухає, у кого які питання, у кого це. Це дуже багато додає мотивації. Чи можна сказати, що, в принципі, все ж таки армія з початком повномасштабного вторгнення, вона трансформувалась? Це не та совєтська армія, в якій є наказ і більше нічого, а скоріше це все ж таки дійсно якийсь такий орел побратимства, да? Коли твій командир водночас є твоїм другом, який приходить і... Ну, тому що комбат, по факту, він не має приходити туди в крайній окоп і питати, як ти. Але цей комбат буде ходити, так само і теперішній комбат. Він так само буде ходити, як у нас був Вікторович. Це дійсно командир, який переживає за свій особовий склад. І це та людина, яка розуміє, що вона до чого. Що нам заважає перемогти? Побільше би арти. Арти. Арти, дронів. Оце людей. Ну, то віддільний розговор. За людей це категоричний крик душі. Скажімо так. Багато військових вважають, що саме зараз починається оця патова ситуація війни, коли українська армія, ну, майже повністю, вона вся така, через те, що 2 роки люди без нормальних ротацій, ну, є певна усталість, да? Є певна така... Люди змотані. Так, так. І чи не вважаєте, що дійсно саме зараз починається цей переламний момент війни і патова ситуація наступає от прямо зараз? Ну, не прямо зараз, вона вже десь після Нового року. Люди починають вже, просто люди фізично і психологічно, люди вже устали. І особо дуже багато хто міняє свою думку, бо не вистачає особового складу. Щоб трішки був крепший особовий склад, можна було хоча б внутрі
трохи вивести Ротувати людей, там. да, вивести там групу на якісь пару днів, на те ж саме покупатися на нормально. Тому що люди місяцями стоять в окопах, вибачте, одними салфетками. Люди не знають, що таке вода. Це теж, як би, із-за того, що нехватка особового складу. Причому катастрофічна нехватка. Так. Це печальна ситуація. Що для вас є перемогою? Як вам сказати? Так і кажіть. Вже б хотілося швидше цю перемогу, щоб вона в кінці кінців дала нам нормальну техніку, зброю, щоб робити якийсь прорив. І тоді А що для вас буде кінцем війни, ну саме от перемогою? У вашому розумінні, це спалена Москва, чи це звільнення наших територій? Просто у всіх дуже різне поняття перемоги і капітуляція кацапів, щоб вони капітулювали повністю, вернути в ісходну рубежі, зробити на їхній території 30-кілометрову сіру зону. І тоді спокійно душою можна зробити демобілізацію і повернутися в нормальне цивільне життя. це реально, це, як ви думаєте, ну, багато хто вважає, що це вже абсолютно нереальні речі, що такого не буде. На вашу думку, ми ще можемо цього досягти? Я гадаю, що так. Просто пройде період часу, це не буде завтра, післязавтра. На це потрібен час. Але я гадаю, що цього стане. Якщо ми на цього не будемо мати надіжду, то цього не стане. Для цього треба стремитися вперед, мати бажання до цього дойти. Поки є здоров'я, будемо потихеньку старатися, щоб цього сталося швидше. Багато військових аналітиків, журналістів сьогодні порівнюють події сьогоднішні з подіями історичної давнини, коли Українська Народна Рада, на жаль, мала такий нестабільний політичний фундамент, і через це відбувся розкол, відбувся спочатку бій під Крутами, а потім всі здобутки того, що в цілому армія УНР здобула на той час в боротьбі з комуністами. На жаль, воно все було нівельоване тим, що ми, як українці того часу, не змогли домовитись про єдність в керуванні країною, і УНР перестала існувати. Багато хто проводить ці паралелі і каже, що, на жаль, Україна заходить на цей другий круг, і є така небезпека, що військове, політичне керівництво, вони не можуть працювати злагоджено, вони постійно сперечаються, постійно конфліктують, і це створює велику небезпеку в цілому для державності. Що ви можете про це сказати? Поки не наведуть порядок в Верховній Раді, не буде порядок на країні. Проблеми в Верховній Раді? Так. Я вважаю так. Їм не поняти ситуацію, яка відбувається на війні, поки вони самі сюди не побувають. Для цього ніхто не відміняє мобілізацію, так само і в Верховній Раді. Вони такі ж самі люди, як і ми, військовослужбовці. То, що вони на державних посадах, це не означає, що вони хоча б, щоб якийсь депутат прийшов, побув в тих условиях, які знаходиться особовий склад, як живе піхота, чим вона живе. Може тоді щось не почнуть думати по-другому. А так для цього що? Їм цього не понять, бо вони сюди не ходять. Чи використовуєте ви активно дрони під час штурмових дій? Зараз трохи є. Спочатку їх у нас взагалі не було. Ми коли заходили на штурми, то взагалі заходили всліпую. У нас не було ні глаз. І вони цього прекрасно розуміють, коли ти заходиш, вони бачать ситуацію, ще й включають глушилку. Помимо цього, що немає глаз, ще й радійки погано ловлять. А коли немає зв'язку, немає очей, це дуже важко. Але зараз ситуація краще, ніж була? Так. Чи можна сказати, що все ж таки, оці 2 роки ми чомусь навчились за ці 2 роки? Ми покращили ситуацію? Звичайно, чомусь навчилися, беремо приклад своїх помилок, виправляємо свої помилки. Трохи додавалося і по дронам, по бівішкам зараз трохи легше. Тобто вже не бігаєш тим РПГ, щоб ту техніку достати чи що. Це вже робить для тебе дрончик.
Просто я згадую початок повномасштабного вторгнення, знову ж таки, як тоді була ситуація з дронами. І Було все дуже погано. Критична Так, ситуація була. так. А зараз все одно воно краще. Ну, краще, трохи краще. В цьому плані трохи так. Да. Є якісь висновки зроблені вже з цього. Тоді було багато суєти, багато непоняток, тому що вони перли з усіх сторін, к этому ніхто не був готовий, не було ні закріплено, не було нічого. Тобто зараз потихеньку, якщо движешся, є якийсь період часу, хоч трохи закріпляєшся, потім двигаєшся далі. То в цьому плані, так. Да. Трохи підготовки і мінометами, і артою трохи роботи, такої раніше і не було, скажімо так. Арти взагалі, в принципі, да, раніше. Було проблематично і з снарядами, і з усім. То зараз трохи є голодно на БК, але трохи краще, ніж було тоді. Угу. Ситуація все одно краще в цілому загалом, ніж була. І з медичною складовою, в принципі, теж величезний прорив відбувся. Прорив є величезний, тому що пройшли пацани теж курс. В кожній вже бригаді, в кожній роті є вже бойовий медик, який робить свою роботу. Це теж багато що означає, бо коли ти 300, кожна хвилина на вагу золота. Правильні перев'язки, правильні турнікети, це спасає людське життя, спасає конечності. По несознанці, дуже багато хто по несознанці і потеряли і конечності, і кров'ю стікало, бо неправильно ті ж самі турнікети накладають, людина стікає кров'ю. Добре, якщо немає обстрілів і ЕВАК може під'їхати поближче, забирає. Є такі моменти, що витягуєш 300-го і по 3-4 кілометри витягуєш його в жовту зону, щоб потім під'їхала ВАК і його і забрали. На це уходить час. Так, і під час евакуації людина просто-напросто може померти, так, бо так. дуже довго вона відбувається. Пішки тащити тіло дуже, нереально. Дуже важко. Та. Коли часто штурмуєш, не думаєш там ні про що, в принципі. Мало думок там є там, про якісь тилові моменти, про ще щось. Ти постійно думаєш там виключно про свою групу, про людей, які поруч. Так. Ти травиш з ними анекдоти, все якось воно відбувається максимально по-фільмовому, але після штурмів наступає такий момент апатії, коли ти розумієш, що ти дуже сильно втомився. Як ви виходите з цього стану? Що ви робите в таких випадках? Сон. Багато спите. Да, сон дає, трохи успокаює. Якщо є така можливість, то краще сна нічого не буває. Бо ти коли виходиш, закуриш сигарету, і ти розумієш, що тебе тако починає тіліпати, реально тебе тіліпають. Відпочинок – це найкращий вихід з цієї ситуації. Лягти, поспати. Угу. Так. Я лично так, по собі я знаю, що вона трохи заспокаює. А так, що потім починаємо це все обсудити і на юмор. Я витягую ребят більш такого, люблю шуткувати. От цим юмором вони вже привикли до цього і знають, що молодець, починають, все буде добре. Це є такі нюанси. Чи можна, обернувшись назад, на весь цей шлях, сказати, що вам не соромно, що ви прийняли таке рішення і пішли захищати країну 26 лютого? Нет, конечно. Если бы вернуть бы назад на 22-й рік, вже знаючи цей шлях, який я пройшов, я б зробив так само. Те ж саме, що я зробив спочатку, вернув би зараз 22-й рік, щоб стояла така ж сама задача, я б не задумувався і пішов би далі. І це круто. Я не знаю, круто чи не круто, але просто я... За ці рішення не соромно. Я роблю те, що має робити кожен мужик. Тому що у кожного є сім'я, у кожного є діти. І я не хочу, щоб моїми дітьми хтось руководив, або хтось прийшов якийсь бурят, там ще якісь і мої владіння робив, що він вважає для них, що це є добре. Я цього не хочу. Тому я тут. Сьогодні у нас в «Плюс-плюс» подкасті в гостях був штурмовик
людина, яка тривалий час служить в першому стрілецькому батальйоні 56-ї бригади, позивний «Дєд». Він розповів про досвід штурмів, про те, як він проживає, про те, як він аналізує результати цих штурмів. Дуже вам вдячний за цю розмову. Приходьте до нас ще. Дякую вам. Дякую за службу. Дякую.